Уже 10-й рік Ганна Павлівна Третьякова мешкає у Хмельницькому геріатричному пансіонаті для ветеранів війни та праці. Жінка прожила нелегке життя, але у свої 88 років прекрасно виглядає, має чудову пам'ять та почуття гумору, співає і навіть танцює. Є люди, які плачуть, що не будемо, чуть-чуть вони плачуть. А я вже не можу плакати. Я плакала все життя. В дитинстві, і як зросла була, і на квартирах щасних жила, і вчилася. В школі вчилася, дуже добре вчилася. Я закінчилась 5 класів, і почалася війна. Я пам'ятаю, я пасла корову, ще там діти були, пасли корови. І такий був пасмурний день, і ми дивимося далеко, біжить хлопчик до нас, біжить, прямо падає, все, прибігає, каже, війна почалася, а на дворі було пасмурно. І це ж через пару минут ми чуємо, як самоліт летить німецький. Гу-гу-гу-гу-гу. Оце така почалася війна. Потім приїжджає комендант в село німецьке. Приїжджає, глядять, хто має хоч один язик знає. А в нас був чоловік, який ще був в 14-му році в пліну. Був такий Тимофій. Ну, в них було 8 дітей, нищета була страшна. Ну, він знав 2 слова. І змініть мені, Шайзен, там ще щось німецьке, знає, ну, вони його ставлять старостою. Ну, він, ну, безграмотний чоловік. Вони йому часи подарили. Він чіпів часи, ну, зовсім не знає часи. А хлопці, знаєте, такі пацани, дядя Тимофій, котрий час? Він 70 минут першого. Так нас в основному їх не було німців, понімаєте? Все пішов у фронт, все там воювали, а в нас таке були. Працювали ми, хліб собирали, робили люди, як положено, колосочки ходили, збирали бідні, за грибами ходили в ліс. Таке, комендант приїжджав, таке було життя, така була війна. 3 роки. Коли я підросла, мені стало вже 14-15 років, приходив голова сільської ради і каже мамі, Марія, дайте мені Аню, вона в мене в сільраді буде виконавець. Війна йде, слухайте, все. Ну, вже, знаєте як, вже наші прийшли вже, і я пішла цим виконавцем. Ну, війна, тут же в нас війни нема. То так, треба худобі уколи зробити. Аня, йди об'яви тільки раненько, щоб жінки ще в поле корови не вигнали. Щоб це все було до цього всього. Корови, чи там паспорта вже почали давати, все. Потім, як прийшли наші, приходить голова сільради і каже, Марія, будіть Аню, війна кончилася. Це вже вся війна кончилася, тут тільки вони прийшли наші. А вже 45-го року вже кончилася війна. Каже, йдіть, хай все в село об'явить, що війна кончилася, 9 мая. Боже, я злетіла з цього скривати. А в нас в селі було 3 оркестра. Він сказав, Аня, йди визивай всіх музикантів. Музикант такий, а барабан такий, його за барабана не видно. Лупить на барабану, його нема. Малесенький такий. Грають ці музики, я побігла по всіх селі. Війна кончилася. Так підійде жінка до воріт. Я позавчора їй похоронку принесла, а сьогодні прийшли, сказали, що війна кончилася. Істерика, сльози, плачуть. Баби повідкривали ворота, всі корові йдуть, ніхто коровів не доїв, ніхто в село нема. Ходять корови по селі, війна кончилася, мир. Представляєте, такий був праздник. Ну, день був красивий, 9 мая, вишня цвила, всі яблуні цвили, все було в цвіту, дуже було красиво. Таке було. Потім мене вибрали на торф. В кого велика сім'я, то посилали. Кого на Урал, кого туди, кого туди. Я сама мала, мене послали на торф. А скільки у вас дітей було в сім'ї? Тільки, в нас було 5. Да. Ну, всі хорошо виросли, всі були старші за мене. Сестра сама старша, 22-го року вона воювала, сама пішла добровольно.
а брат інвалідом став. Ну, потім вони потім, якби вони з села не в'їжджали, їх би самі вигнали, посилали. На стройку кудись, куди треба? На ріки. Хлопці, дівчата, батька, ну, в 38-му році забрали. Мене забрали на торг. Забрали на торг, і там теж такою оце було, розумієте. Я нікуди не в'їжджала, нікуди не можна мені було їхати, бо ми були враги народу. Ну, в 82-му году це все списали з нас, що ми вже не вороги. А вже... того воно над вами висіло? Ну, висіло, ну, розумієте, нікуди не можна було за границю їхати, кудись поступати. В комсомол мене не приймали, я туди не дуже хотіла. Да? Було таке, так? Да? Потім я прийшла в город, пішла в торгові вчитися, сама вивчилася, пішла в торгові і пішла робити в торгові. І працювала я в торгові. В Хмельницькому? А? В Хмельницькому? Так. Да. Я в Хмельницькому, знаєте, 60 років з лишнім. Це мій город. А де ви працювали, в яких магазинах? Я працювала в магазині воєнторговському, де перша совєтська больниця. Ну, в мене є грамоти, є такі медалі, все, там вони всі бібліотеки там лежать. У мене були грамоти, все за... і навіть з Верховної Ради в мене була така благодарність. Особисте життя довго не складалося, але згодом вийшла заміж і за такого, що всі навколо заздрили. Свої ж почуття до чоловіка Ганна Павлівна описує як щось космічне. На мені ніхто не хотів женитися, бо я була бідна. Так, всі бідні? Ну так інтересно. Ну я ж була ще й горда. Як ти мене хочеш, раз то я тебе багато. Так, познайомився з хлопцем, женився. Познайомився з хлопцем, женився. Думаю, ладно, це не мої. Ну, значить, це то не мій. Ну, і таке, що я їх не дуже хотіла. Ну, мама, а що ти замуж не виходиш, а люди будуть сміятися, тери-пери-пери-пери-пери. Не важливо. Ну, і так от собі, так воно йде. Потім я знайомлюся з лейтенантом, старшим лейтенантом знайомлюся. Їду я з роботи, слухайте. Ну, робила в кіоски, холодно, якісь валянки на мені і таке пальто, ще кусок поли згоріло тут у поле, я тако запнялася. Дивлюся, лейтенант стоїть за мною, старший, парадний формі, всі так дивляться в тролейбусі. Що стоїть чучело, косиночка. В автобусі тоді тролейбусі? Ну, в автобусі тоді були, да. Стоїть так за мною і охороняє, щоб мене ніхто не толкнув. Ну, думаю, мало ли там, що всі поглядують, думають, що це парадна форма. Ну, красивий в мене чоловік був, і достойний, і грамотний. Ну, і слухайте, я виходжу на установки, він виходить за мною. Ну, йде за мною, познайомилася, все, і все. І так ми познайомилися. І коли ми... А ми живемо на частній квартирі, слухайте, Боже, живу на частній квартирі. Як прийду на частну квартиру, побілю квартиру, бо я сама сільська, побілю, вберу. Хазяйка, ні, вже не треба їй, квартирантки такої, хата побіляна, і все, їй не треба. Знову пішла на другу квартиру. І вже, знаєте, ходили ми в тих квартирах, і він зо мною. І він стоїть на очереді на квартиру. І вже, знаєте, такий дуже... Інтересний цінен. І я вже прийшла до останньої хазяйки, кажу, Лена Васильівна, я хочу побілити свою кімнатку. Вона каже, ну то біліт. Я встала отака, як половинку цієї, так отуди. Я вилізла на стіл, побілила, виходжу в коридор, а це була осінь, був ноябрь місяць. Яка Лена Васильівна, та ладно, я ще й коридор поталяпаю. Вона каже, і стала на такий востіл. Ще в мене візвість, і все, я стою, така злиза зі стола, дивлюся, чоловік біжить. Прибігає до хати і каже, Аня, ордер принес на квартиру. От тоді я плакала. Як я почала плакати, як мені почали литися сльози, і зараз буду плакати. Скільки я тих квартир набілилася. Скільки я намучилася, і получаємо ми квартиру. А вам дали одну чи дві? Дві. Двокомнатну. Я думаю, оце вже моя. Я вже собі її буду пилити, це моя.
Ну, коли я з ним поженилася, з чоловіком, то я тако сама собі стала і кажу: «Спасібо тим всім хлопцям, що ви на мені не женилися». Ну, так. Гарний чоловік був. Да, гарний, розумний, начитаний, понімає, академію закінчив. Я кажу: «Спасибо, хлопці, що ви на мені не женилися». І я поняла, що це судьба. А я себе, знаєте, як провіряла? От познайомлюся з хлопцем. Думаю, ну чорт знаю, ну ніби нічого хлопець. Думаю, а так от. Лежу й думаю, а чи я зможу тако ранесенько встати? Ще спати тільки саме добре, а йому треба їсти зварити. Ні, я цьому не звару, не хочу цього. Все, не пійде. А як познайомилася зі своїм чоловіком, думаю, чи я би, а він же ж воєнний, треба в командіровки їздити. Боже, думаю, в любую сутку не стану і звару. Але, як співається у пісні, щастя багато не буває. Спочатку помер чоловік, який ніколи нічим не хворів, потім син, якому ще й не було 40. Родила сина, син мене поступив в Ленінградське вище командне училище, в чині капітана був, женився на Дальньому Востокі. Там у мене внуки живуть, правнуки вже є, але це дуже далеко. Амурська область, город Білогорськ. Там все це, там моя кровіночка живе, а син приїхав, пішов на рибалку, застудився, скоро постіжна пневмонія, і я його похоронила, що йому ще не було 40 років. А куди приїхав? До вас сюди? Ну, приїхав тут, в Хмельницькому приїхали, вона в'їхала туди, туди, знали, з дітями в'їхала, все, бо почалася ж перестройка, все це було, все почало, все таке, знаєте. Це у вас одна дитина була? Була одна дитина, і я коли, значить, це вже син помер, і я думаю, що я піду собі сюди. Мені кажуть сусіди, ти ще можеш жити сама. А чоловік? О, чоловік помер, вирвали, ще ж не сказала, що чоловіка. Їй було 54 роки, вирвали зуба, і він помер. То робили скриття, то каже, такий внутрішність, як новорожденного. 54 роки йому було, поховала. Через 18 років поховала сина. Пам'ятник тому на шаровечки чоловікові, а цьому на ракову, і там моє місце вже є, пам'ятник, і все, і все. І каже мені сусідка: «Що ти підеш кудись там, дом престарелих, там такі-сякі люди?» Я кажу: «Я буду там жити. Я хотіла при житті віддати внукам все, тому думаю, як це я не зроблю, то потім хто знає, що може бути. І я не жалію про це, понімаєте? Я прийшла сюди, мене зразу прийняв директор Іван Володимирович, наш, дай йому Боже здоров'я, людина від Бога, дуже хороша людина. І я кажу, що ці люди від Бога. От скажи, чого сьогодні мені хотіти? Сама живеш, накормили. Саме головне їда, ніколи ніхто вчорашній, ніхто нічого не дає. Дають все свіженьке. 4 рази в день. Прийшла додому, мені ніхто не мішає. Читаю книжки, газети, є бібліотека в нас, є церква в нас. Є, хочеш співай, хочеш танцюй, хочеш що. І живу сама. Заходять люди в двір, і нам не стидно, що ми тут живемо. Подивіться, в хаті чи це ж не то. Ніхто ж не знав, що ви прийдете. Це ж ніхто не готовився, понімаєте? Ніхто ж, це вона, Таня, до мене прийшла і каже: «Аня, і я не знаю, що, думаю, може де хтось ругати, бо ще щось, я ж не знаю чого, але йду». Ну, спасибо вам, звісно. Ну, я вам кажу, що тільки можна, це великий гріх, щоб тут ще було щось і щось на щось жалуватися, представляєте? Я сестра-господиня в Хмельницькому геріатричному пансіонаті. Працюю вже понад 4 роки. Прийшла в пансіонат, Ганна Павлівна вже проживала тут. Ну, за ці роки я хочу сказати, що Ганна Павлівна як людина взагалі не скандальна. Вона завжди старається допомогти
От в такому, як навіть там морку почистити, яблука почистити, бо ж в них є ця трудотерапія, для них лікар їм це призначає, їм це треба робити. Вона завжди є перша, ніколи не відмовляє. А таке, як співати, танцювати, то теж вона сама перша. Ніколи вона за ці роки вона ніколи не сказала, що може щось їй не сподобалось на кухні, чи їй щось не додали якоїсь одежі чи взуття. Завжди вона всім задоволена. От все її влаштовує, і вона тільки Богу дякує Богу, що вона тут, і що такий пансіонат є, де дійсно люди можуть свій остаток життя десь перебувати. Якщо сказати в загальному це дійсно і чотирихразове харчування тут, і одівання, прибирають, є в них прибиральниця, прибирають, вони стараються дотримувати. Ганна Павлівна, в неї завжди в кімнаті, ви бачили самі, що навіть і не без попередження, вона завжди охайна, завжди вдіта, чиста, модна, любить бути гарною, бо таке любить це вона, і все. І дотримує чистоту і в кімнаті. І взагалі дехто там щось десь не мириться, вона старається помирити, щоб все було добре. Вона розряджує, вона завжди каже, що треба тільки на це все дивитися позитивно. Зараз каже, подивися, якщо мене щось болить, я подивлюся зразу паспорт, скільки мені років, і зразу каже, мені стає легше, і не треба ні таблетків, ні лікарства не треба. І вона так всім підказує, каже, все рівно вже дожити майже до 90 років і в такому розумі. І при такому розумі і ходить сама, і все розуміє, це тримати щастя, дійсно. Все було нормально, але похоронила і чоловіка ще ж молодого, і сина, і залишилася одна, але саме основне, що при здоровому глузді, от, як би там не було 88 років, здоров'я її ще так не підкачує. Вона ніколи не жаліється, навіть щось там її болить, пішла в аптеку, купила там собі якісь там таблетки, ніколи вона не вимагає, що там щось їй треба чи щось їй болить. Молодець. Бажаю, щоб вона вже довго жила і щоб вона всіх так налаштовувала на такий позитив, як вона. Нас одягають, і я ж дому собі принесла одяг такий. Ну, як вам сказати? Ну, є в мене одяг. Дивіться, які в мене тут кофти. Ой, які в мене тут кофти. Які в мене тут жилетки. Які в мене тут костюми, який в мене халат. Пожалуйста. От йде зима, дивіться, в мене курточка є, дивіться, яка в мене. От йде зима, в мене от є дубльоночка, пожалуйста. Да. А от як я помру, в мене є костюм на смерть. Дивіться. Це я як мру, Таня, щоб ви бачили. Це мене поховаєте, Таня. Оце мій костюм. Ви знаєте, я про смерть говорю, як дівка про весілля. Тому що це так же, треба хату побілити, ремонт зробити, так і треба вмерти. У мене була тяжка життя. Ну, ви знаєте, все одно я не ругаю нікого, нічого, тому що це був такий епоха, така період такий. Ну, що його ругати? Все було. І голодна була. І в 47-му році йду на торг 3 кілометри. Мама варить, знаєте що? Суп з лободи. Так наїмся того супу, що боюся зігнутися, бо носом тече. Но вижила, жию, понімаєте? І так, і мішіменькою такою наносила за сезон на всю зиму торфу топити. Ви сама? Да, носили ми, дівчата йшли, отак кинеш сімейку, сядемо на сімейки і співаємо пісню про любов. Ну, а про любов я читала в 8, я не знала, що то таке, але читала. Я дуже читала, і зараз я ще читаю. А потім чоловік теж дуже читав. І дуже, візьме якусь книжку, цю старинку. Аня, йди послухай. Я кажу, я вже знаю. Як? А ти де? А ти де? А він вже принесе нову книжку. Він на службі, а я коло плити стою. Хвать його книжку.
чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи, пройшла, там, іди, інтересно, прочитай. Я кажу, я вже читала. Коли? Я кажу, ну, співа. А що ви зараз читаєте? От, читаю, де мої книжки, Таня, бо. Дуже хороша книжечка. Бог, свобода, одиночество. Бог, свобода, одиночество. Боже, дуже хороша книга. Вона як Біблія, ця книжечка. Я як читаю, то я жию. А ви казали, що ви співали. Ви пам'ятаєте ті пісні, які ви співали тоді, як були маленька? Всі співаю. А заспівайте нам зараз. Коли б той вечір, коли б той швидше, щоб через річеньку не йти, щоб занехати щире кохання, щоб про дівчину забути. Не хочу, Галю, тебе дурити, жалю до серця прикладай, но скажу тобі щирую правду, що хочу тебе покидати. Ой біжить Галя, ой, прощай, Ваня, бо я побігла там, де пливають кораблі, скочила в воду, і все затихло, знайшла притулочок собі. За нею Ваня берегом швидко витяг платочок з рукава, кинув на воду, забери Галю, це ж той платок, що ти дала. Візьми платочок, окутай серце, щоб не зів'яло від води. Карі очі, чорні брови, ти прихилила до води. А веселі пісні ви знаєте? На веселі співала. Ой, чи я ж то дівчинонька, така я маргулька, навішала караликіва під носом булька, навішала караликіва під носом булька. Дощик, капає дрібненький, я ж думала, я гадала, що то мій миленький. Я ж думала, я гадала, що то мій миленький. Аж він йде, ступає дрібненько, то ж то любо, то ж то мило дивитися ненько. Або такий є. А я в морі купалася, дуже рака злякалася, я думала, що то рак, а то панич краков'як, там та дро. Ну, ми танцювали під гармошку. Було таке, що каже, будеш, приз буде, як перетанцюєш музиканта. Він каже, ну тебе к чорту, будеш скакати тут, не вже руки болять. І що, ну, ви перетанцювали? А ви що думали? Ну, було таке. Було дорогеньке. А у вас є фотографії ваші, от з чоловіком, сином? Немає, я, от я себе там сиджу. Одна і більше нема ніяк? Немає, як фотографії всі уничтожили. А я тут собі в душі маю. Я любила чоловіка, він любив мене. У нас була настояща любов, не така воша, там щось таке воша, таке воша. Я любила чоловіка десь там, в космосі, там любов десь. Таке, знаєте, така я по природі. І зараз, що мені навіть зараз сказали, от ти зараз помреш, запросто, пожалуйста. Я не журюся це, тому що, знаєте, що я вам скажу? Не можна смерті боятися. А чому? А зачем її боятися, як вона все одно прийде? Чим більше її боїшся, тим страшніше. Не треба привикати собі, знати, що ти повинен померти. Так як от треба побілити хату, і зробити ремонт в хаті, так і треба вмерти. Ну, дівка думає, коли замуж вийти, я думаю, щоб вмерти гарно.
щоб не мучитися, щоб десь там мені щось не витирали коло мене, щоб сказали, що ти вже здохла, скільки вже можна з-під тебе витирати. Так хочу коли-небудь трошки заснути і все. І красивою. І красивою бути. Так.